Привіт, Україно! Ну що ж, ось і прийшла черга показати вам, як ми підбираємо солому в ПТС. Не тюкуємо, а саме підбираємо, ну по-старому, не наче як після за комбайном, точніше, як за подрібнювачем чіпляли, коли у нас була нива. Принцип той же, але в головних ролях у нас тепер трактор МТЗ-82, кір 1.5 і, ну, ПТС, власне кажучи, без нього нікуди. Ось приблизно так це діло виходить. Працюємо на 6-й пониженні, приблизно до 9 км за годину, ну десь 8.5 в середньому. Солому підбираємо після озимого ячменю нашого, після збирання, як бачили, я думаю, багато хто бачили, відос з коптера був. Тепер, власне, прийшла черга і за цим. Які нюанси, які хотілося б підмітити? Ну, звісно, подрібнення не таке мілке, як у комбайну, але ну, достойне, як для кіра взагалі, як для ножів його. Там, ну, ножі я маю на увазі в нормальному стані, взагалі до конструкції. Ось, подрібнення достатньо пристойне. В принципі, особливих переробок ніяких не було, як вчепили і поїхали. Єдине, що гусака отого підняли на саму високу точку, ну, направляючи, той, що вище, нижче, щоб на якомога далі кидало солому, бо вітер у нас з однієї сторони буває дме в дупу і трошки солому задуває сюди вперед. Але ось бачите, з цієї сторони зараз як їде, то нормально, вітерець якраз дує туди, куди треба, і соломка летить в ПТС нормально. Зараз відчую присмак збирання врожаю, бо солома летить прямо на мене. Отак, неначе повернувся в минулий рік, коли нивою збирали, з-під ПТС так само сипалося. Ну, ПТС набраний, ну не так набитий, не так набитий, як після ниви, але нам, як то кажуть, пайовикам розвести, там, ну більше привеземо трошки, там, ну я маю на увазі оцей розрив, щоб вирівняти між ну, натрамбованістю в ПТСах, ну то не є великою проблемою. А собі додому, ну яка різниця, возили два, привеземо три всього і нам теж вистачить. Зате ми повністю автономні, ні від кого не залежимо. Накосили, валків наклали і все. Єдина дивина, ось дивіться, це ячмінь по 45 центнер і 6 метрів жатка, я не знаю. Ну, Славутич взагалі, він такий, зараза, я бачу, він майже подрібнювач, тому що, ну реально, ось, ну нема валка, нема. Просто немає. Ну так, хоча солома, в принципі, ПТС по міркам закономірності раніше, як ми косили от нивою, приблизно гектар при урожайності 40 центнер, там і вище, гектар скашували і був прицеп. Ну, прицеп, звісно, набитіший. І тут десь так оце от валки підбираєш по площі і приблизно такий же прицепчик. Можливо, трошки більше гектара косиш. Хоча за рахунок того, що прицеп не такий набитий, то воно і виходить по площі приблизно також. Ну, валків реально немає. Ми як зняли подрібнювач, я думав, там хоч випадати почне там нормальний валок, а тут таке собі. Пшеницю, звісно, ми обкошували, от пробували, то там волочок лежить. Але ну, пшениця масою вища була, ніж ячмінь. А ячмінь більш м'якіший, і тому його так поламало в самому комбайні дебеляче. Так що, я думаю, ви бачите зараз кадри, я врізку зроблю декілька кадрів з коптера і далі теж буде. Ну, проходить це приблизно так. Не по витраті палива, нічого мене цього не питайте, ми цього заміряти не будемо. Ну, там ніяких, це не мої використати, просто смисл заміряти, якщо ми, ну, не маємо іншого шляху в плані соломи. Ну, скосили і підібрали, скільки потрібно, та й все. Єдине, що скажу або напишу в описі, там, от кіром, як у нас вийшло при такій врожайності, скільки ПТСів у нас вийшло. Тут у нас шматочок 6,6, га? І скажу вам, приблизно 6 гектарів
да, приблизно 6 гектарів ми залишили солому, бо раніше ж, ну, косили з подрібнювачем, краї обкосювали там, і, ну, щоб розвертатися нормально було. То ми ж косили з подрібнювача. Ну, приблизно з території 6 гектарів, я скажу чи напишу, ну, я думаю, я скажу, вірніше, я скажу в кінці цієї площі, скільки вийшло причепів цієї соломи. Ну, може кому знадобиться приблизно ця інфа, щоб знати, ну, можливо, можливо і ні, ну то таке, все рівно скажу. Так що, власне кажучи, отак, давайте зараз політаємо трошки під музику, як завжди. Ну, а там вже зустрінемось, як будемо завершувати роботу, скажу інформацію, яку обіцяв. Kiss the way you ride. I love the way your breath is sweet and wild. I love the way you call me little child. And I will never let you go. You love the way I touch your skin with mine. We're in the skies, I can't get much more higher. You love the truth, we have sex with and wild. And I will never let you go. And I will never let you go. You love the way I touch your skin with mine. We're in the skies, I can't get much more higher. You love the truth, we have sex with a wife. And I will never let you go. We'll be right back.
останній валочок підбираємо. Вийшло з цієї площі 4 цілих причепи. Ну таких, в принципі, непоганих. Ви знаєте, то перший ми там другий набивали, так, а потім пощастило, вітерець помінявся і стало більше набиватися в причіпи. Ну, то таке. Загалом цифра 4 – це кількість причіпів, яка вийшла з даної площі, з даного ячменю. Звісно, це цифра така мала, не вийшло навіть одного прицепа з гектара, тому що втрати великі, ну, в плані полови і все, і в сторону летить багато, самі ж розумієте. Ну, тим не менш, що, соломи нам вистачить, вистачило навіть цієї кількості з головою. Так що, нічого для нас страшного немає. Загалом, ось такий ось відос получився, все нормально, кіром можливо працювати. Ну, я розумію, що я не перший так працюю, але і не останній, це 100%. На цьому будемо завершувати. Дякую за перегляд. Приємного перегляду вам в подальшому. Лайки, дизлайки, коментарі. До побачення, Україна!